Дорога спільнота УКУ, слава Ісусу Христу! Ось і настав тисячний день від початку широкомасштабної війни Росії проти України. Тисячний день болю і стогони нашої землі. Тисячний день мужності і самопожертви її захисників. Тисячний день волонтерства і натхненної праці мільйонів українців. І тисячний день, коли в серці нашому справжнісінькі американські гірки. Від віри і надії до гірких розчарувань і навпаки. За цей час Україна встигла приголомшити одних своїм героїзмом і водночас роздратувати інших своєю непохитною стійкістю. Вона стала благословенням для тих, хто повірив у неї, і водночас прокляттям для притихлих ждунів. І, на жаль, Україна стала каменем спотикання для світу. Об неї спіткнулися ті, які воліють зректися цінностей, якщо взамін за це отримають коротку мить позірної безпеки. А ще Україна ставить нас перед болісним вибором – залишитися чи виїхати, захищати чи ухилитися, зберегти віру чи зневіритись. Хай же Бог допоможе кожному з нас зробити правильний вибір. Тисячний день Великої війни майже збігся з Днем Свободи, 21 листопада, з якого починалися наші славетні революції духу. Це на них ми стали Homo erectus, українцями з випростаними спинами. Без цього досвіду революційного прямостояння і без жертви героїв Небесної Сотні ми не відкинули б ворога від столиці у перші дні Великої війни. Отож, я вітаю усіх вас також із цим святом українського духу. І будьмо певні, це не остання сходинка нашого сходження на його вершини. Нам треба ще багато чого зробити, щоб Україна огнистим видом засяяла в народів вольних колі. Франко. Тому тримаймо свій дух бадьорим. Не допускаємо в нього ненависті та зневіри, цих почуттів темряви. І вірмо, все буде добре. Слава Україні!